Усім привіт, друзі! Ми запрошуємо вас до останнього на сьогоднішній день матчу. Сьогодні у нас зустрінеться команда «Сіменс» та команда «Стельмах». «Сіменс» нас грають у традиційно біло-чорній формі, а команда «Стельмах» у такій фіолетово-чорній. Що ж, команди вже вийшли на поле та готові розпочинати наш поєдинок. Ж вирішують капітани команд, яка із команд буде починати гру з середини поля. І, як ми бачимо, розпочнуть сьогоднішню гру саме білі, тобто «Сіменс». А ні, навпаки, розпочнуть гру команда «Стельмах», і арбітр дає початок сьогоднішній зустрічі, і одразу гостро розпочинає команда «Стельмах» з такого небезпечного прострілу. Справді, завдавав Пугач Ярослав удару. Непоганого, до речі, удару. На щастя для «Сіменс» все обійшлось. Виконують аут фіолетові, обігрують м'яч між собою. Хороша лінійна передача, переводять гру на лівий фланг, непоганий розстріл від Микити, але знову позворіт. Справді, м'яч дуже швидко зараз прослизнув фактично від всіх гравців і навіть повз ворота. Робить вкидання від воріт голкіпер. Пугач знову з м'ячем, непогано, запускає він по флангу партнера, шанс! І не забиває зараз Костянтин. Пугач, вочевидь, брати. 20-й і 24-й номер. Тим часом швидкий такий кутовий виконали фіолетові, тут же на відбиранні грають у нас білі і одразу втрачають цей м'яч. Микита з м'ячем. Отримує м'яч Пугач Ярослав. Непогано. Зараз бачимо, фіолетові більше контролюють м'яч і майже постійно вони перебувають на половині поля суперника. «Сіменс» поки що чекають, вичікують свого моменту. Знову поспішили зараз «Стельмах», тому м'яч переходить до «Сіменса». І зараз непогано може бути, але не встигає у нас на м'яч Дубицький Руслан. Але тим не менш він заробляє аут. Але з цього ауту поки що нічого не змогли витиснути білі. І непоганий такий дальній удар у нас від Ярослава Пугача. І заробляє він кутовий. Тут же його швидко виконує. І ще один аут для фіолетових. Ну, як ми бачимо, з перших хвилин пресингують у нас «Стельмах», стараються грати першим номером, натомість «Сіменс» таке враження, що вже не зібрались якось після свят, тому що дуже, дуже кволо, дуже повільно грають гравці команди «Сіменс». Знову у нас з м'ячем 24-й номер. Поки що Ярослав один з найактивніших на полі. Непогано, дуже гостро діє він в атаці. Хороший удар від Костянтина Пугача. Кидає Моргун далеко і точно. Аут. Онуфрійчук виконує, назад відпасовує. Вже й починають комбінувати білі. Потихеньку пристосовуватись. Хороша може бути контратака від фіолетових. І... який же ж красень міг бути. Здається, все правильно робив у нас гравець «Стельмах», але якось м'яч не розрахував, він не залетів на повороток. Натомість нова атака для «Стельмаха» і потрібно забувати, що і робить у нас зараз Пугач Ярослав, і він відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі 1-0.
Дійсно, з передачі Пугачок Костян Клина. Боротьба. Непогано! І ще один удар від Ярослава. Цього разу не так точно, але так само небезпечно. Кидання від воріт. Мургун далеко, дуже далеко вкидає. І тут Чеботарьов отримує м'яч з Дубицьким. Але тут же його втрачають. Знову обігрується фіолетові з білими. Хороший пас! Так, знову непогано відкривався Ярослав Пугач, але не цього разу. Микита віддає лінійну передачу. Костянтин. Не точно. Багато на старті помиляються команди. Дуже великий відсоток браку в передачах. Хороший гол! Цього разу Костянтин так забиває і відразу ж він йде на заміну. 2-0. Протягом 6 хвилин дуже комфортний результат для фіолетових. Бачимо, не дали вони навіть оговтатися Сіменсу. Постійно атакують. І навіть зараз, на щастя, Моргун впевнено стоїть у воротах. Ну так, лише кутовий у цій ситуації для фіолетових. І капітан буде його виконувати. Непогано він пробиває, але все під контролем у білих. Ковтун відпасував на партнера. І знову! Момент, сейв робить. Як він непогано зараз пробивав Денис Нєпов, але дійсно сейв зробив голкіпер Сіменса. Моргун далеко вибиває. Спроба удару від Сміттюхова Михайла. Тарас Яценко буде виконувати у нас аут. Ненов спокійно просувається вперед, але відбирають у нього м'яч. Виходить м'яч за межі поля. Хороший момент! Розстрілює мені. Ні, не було. Не було, мабуть, голу, м'яч влучив точно на лінію. Зараз би не завадила система відеоповторів. Або така ж система, яку у Англії використовують. Орлине око називається. Було б цікаво поспостерігати. Куди ж саме влучив м'яч? Так, досить спірний момент і не зрозуміло, можливо, навіть 3-0 вже могло бути. Сіменс, таке враження, що став якось не збираються йти вперед. Можливо, зараз буде якась атака. Але і тут одразу перехоплення від фіолетових. Не точно, дуже не точно грають білі. Таке враження, що не знають, що робити у чужому штрафному майданчику у гравці команди Сіменс. Ненов розігрує, а от помиляється його партнер Яценко Тарас при виконанні передачі у відповідь. Чеботарьов. Знову втрачають м'яч гравці команди Сіменс, а тут вже помилка з боку фіолетових. Ну, красиво намагався зіграти в цьому моменті Денис п'ятою, відпасувати на партнера, але не зумів. Здорово зараз обігрується між собою гравці команди Стельвах. І... Тут зараз подвійний чи то потрійний навіть сейв зробив Моргун. Хороший момент. І ще один сейв від Моргуна.
Морган дійсно рятує свою команду, тому що не знаю навіть, який вже міг бути рахунок у цьому матчі. Ну, дуже високо, дуже високо. Тим не менш, м'яч в полі зберігають фіолетові. Яценко, неточний пас. Тарас. Сергій. Йде вперед, що Бадрьов сам віддає, він праворуч на свого партнера по команді. Знову Сергій на правий фланг. Лавроненко вже Максим у нас з м'ячем. Аут. Хороший момент, але не зумів зупинити м'яч після цієї передачі. Емоції зашкалюють у нас зараз на полі. І обидві команди, мені здається, заведені на перемогу, заведені на таку хорошу результативну гру. Хороша позиція зараз у гравців в фіолетовій формі, але припустились помилки вони. І знову ми бачимо, що голкіпер Сіменс на місці. Не просто Сіменсу зараз небезпечно, дуже небезпечно біля воріт. Непогано пробивав у нас Тарас Яценко і кутовий. Під удар. Не виходить удар у шостому номера. Добивати потрібно. Що й робив зараз у нас Владислав Тандюк, але тайм-аут. Знову м'яч зрізався, і ми бачимо, що тайм-аут бере команда Сіменс. Дуже нервові хвилини насправді для білих. Не можуть вони знайти свою гру. Поки що. Ну так, ще з перших хвилин вони якось, здається, не налаштувались на такого сильного суперника, як Стельма. Але, можливо, зараз вдасться якось зібратись і відігратись. Щоб обговорюють між собою гравці команди Сіменс подальші дії. Можемо навіть побачити, як Великанський Василій показує, як потрібно проштовхувати. А арбітер дає свисток, і ми продовжуємо наш перший тайм. Вкидання від воріт виконує Морган. Порушення правил на дев'ятому номері, це Чоботарю. Сергій. Знову Сергій з м'ячем. Тут зараз непогано пробивав Артем Захаров, але знову без результату. Максим. Яке ж перехоплення від фіолетових. Непогано. Пресингує Лавроненко. Одинадцятку фіолетових. Максим. Сміттюхов отримує м'яч, відпасовує відразу ж на партнера, але блокують. І тут може бути хороша контратака від білих, але Лавроненко розганяє її. Але дуже довго він думав, на кого віддавати. Він вирішував, чи пробивати, чи віддавати, можливо, праворуч на когось із своїх партнерів. І забарився, і вже всі були у цьому штрафному майданчику. Але не втрачають м'яч Сіменс, і непоганий такий удар від Сергія Чоботарьова. Знову він з м'ячем. Неточний удар від Захарова. Денис віддає він назад. Непогано. Взаєморозуміння ми бачимо між фіолетовим, хороше. Пропускав у нас Сматюхов у цьому моменті. Тарас. Яценко на Ненова. А
Сергій Чеботарьов. Хороший момент, і забивати потрібно. Що він робить? Артем Захаров. Рахунок у цьому матчі стає 2-1. Відзначається у нас Захаров Артем. Асист на рахунку Руслана Добицького. І знову відразу ж вперед рухаються фіолетові. Непогано виглядає в атаці зв'язка 20-го і 24-го номерів Ярослава та Костянтина Пугачів. Удар дуже неточно. Навіть не в напрямку воліт. Тим часом заміна відбувається у команди Стельмах. На поле ми, як бачимо, виходить Микита, п'ятий номер. А тим часом Сіменс виконують аут і знову продовжують атакувати. Непогано. Онуфрійчук п'ятою. Красиво, але не точно. І біжать в атаку фіолетові. І занадто далеко відпустив від себе м'яч Ярослав Пугач, тому і не встиг на нього. Тарас, непогано. Скидка від нього, Онуфрійчук побореться тут. Не дають йому захисники пройти далі. Як вже здорово зараз комбінували фіолетові, але у білих також все під контролем. Непогано Онуфрійчук намагався прокинути на Захарова. Дальній удар красивий від Ярослава Пугача. І скидка на Онуфрійчука в дотик реалізовувати потрібно. Так, але, здається, не дуже добре обробив цей м'яч Антон, тому і злетів він якось з ноги. Непогано обіграв Костянтин суперник, але відпустив м'яч від себе. Знову Онуфрійчук м'яча. Яка неточна передача від десятки білих. Зараз небезпечно може бути. Потрібно було пробивати, але от пропустив цей м'яч і кутовий. Микита. Неточно пробиває Микита і м'яч повертається до команди Сіменс. Ну задалеко відпустив м'яч від себе. Але який же ж момент! Тут витиснув Чеботарьов Сергій максимум, а от Дубицький, в нього не вийшов удар. Стійка! Зашнуровував свої шнурки. Вісімка, Дубицький Руслан, і якось ще трішки не встиг би він трупити, але... Гра корпусів зараз. Все правильно. Онуфрійчук на Чеботарьова, боротьба вже на половині поля Стельмаха. Перехоплення від Онуфрійчука, але не виходить удар. Здорово грав у цій ситуації Антон, але знову ж таки не виходить. І шанс. Зараз шанс для Сергія Чеботарьова і знову сейв, не хоче. Сейв робить у нас голкіпер Стельмаха Ковтун. І це ще один кутовий для команди Сіменс. Пробиває. Сергій Чеботарьов, але блокується цей удар і аут. Ну і потихеньку підступають все ж таки білі до воліт Стельмаха, але Стельмах, він не виключається з боротьби. Це команда, яка постійно біжить вперед, постійно намагається
комбінувати та змінювати гравців. Саме тому, можливо, і такий великий збір у команди, аби відпочивали партнери. Пугач Ярослав, як же здорово він зараз прийшов одного другого і прокинув м'яч прямо у ворота. І рахунок у цьому матчі стає 3-1, дубль для Пугача. Справді, красивий дуже гол. Здається, правою ногою пробивав Ярослав. І зовнішньою стороною стопи, що цікаво. Ну, а тепер уже важче буде відігруватися команді Siemens. І нібито все правильно вони роблять, тому що і атакують, і пресингують суперника. Але, як бачимо, результат на табло, і рахунок зараз стає 3-1. Ще 2 хвилини залишилось грати у першому таймі нашим командам. І, як ми бачимо, Стельман зовсім не здається і навпаки ще більше пресингує. І зараз збільшує свій відрив від Сіменса, і рахунок у цьому матчі 4-1. І знову зв'язка працює. Працює зв'язка з Пугачів і забиває Ярослав з передачі Костянтина. Вже хет-трик для Ярослава у сьогоднішньому матчі. І ще моменти, ну зараз просто, я не знаю, божевілля біля воріт білих. Дуже багато помилок. А можливо зараз Лавроненко, Максим? Хороша була передача на Онуфрійчука, але не встигав він на м'яч, тому аут для Фіолетових. Непогано, але занадто сильний пас. Ну і Сергія Селюченка. Перехоплення! Зараз перехоплюють м'яч Фіолетові. Костянтин. Тепер вже Костя Пугач забиває свій другий м'яч. Ну, просто вже не знаю, як це навіть назвати. Ну, це вже розрив. Нормальний у 4 м'ячі. Хороший момент, забивати потрібно. І знову зв'язка працює. І Ярослав забиває знову ж таки з передачі Костянтина. Хороший момент. Дуже показовий момент, коли захисники Сіменса ну просто не встигають за братами. Ну що ж, покером закінчується перший тайм, і ми йдемо на перерву.